Про те, що Росія збиралася захопити нашу державу за кілька днів, знає весь світ. Як і про те, що ці плани розвіялися, мов дим. Але сьогодні ми можемо розкрити деталі ворожих намірів та розповісти, як СБУ їм протидіяла. Служба безпеки України викрила агентурну мережу Головного управління Генштабу РФ, або, як його ще називають, ГРУ. Оперативна розробка мережі велася давно, але остаточно нейтралізували її на початку війни. Затримано ключову особу мережі – колишнього помічника народного депутата України Андрія Деркача Ігоря Колєснікова із позивним «Ветеран». Я Колєсніков Ігор Володимирович, 1965 року народження, гражданин України. Являюсь негласним сотрудником Главного разведуправления Генерального штаба Российской Федерации. Выжимка произошла в центральном аппарате Главного разведуправления Генерального штаба. Непосредственно присутствовал Владимир Степанович Алексеев. Со мной контактирует полковник Савин Алексей на территории Главного разведуправления. Колесников пішов на угоду з обвинуваченням, і у травні цього року суд уже оголосив йому вирок за державну зраду. Він розповів багато подробиць про діяльність ворожої агентури в Україні. Зокрема, і про те, яку роль росіяни відводили самому Андрію Деркачу та його оточенню під час війни. Передо мною ставиться непосередньо організація комунікації і зв'язку з народним депутатом України Деркачем Андрієм Леонідовичем. Вперше я услышав в кінці июня какие-то непонятные разговоры, наверное, о начале какого-то плана подготовки к этой агрессии. Я не был посвящен непосредственно в планы, но из некоторых источников и разговоров я узнал, что Главное разведуправление при захвате непосредственно Украины будет использовать две бригады спецназа, это Тамбов-Ульяновские силы специальных операций. Непосредственно руководителем этих подразделений, руководителем подразделениями должен был Алексей Владимир Степанович. Должен был осуществлять вход с территории Белоруссии Вильча и промзоны. И непосредственно спецназ и силы специальных операций должны были осуществить быстрый проход к Киеву, захват Хрещатика, непосредственно блокировка урядового квартала Верховной Рады. После того, как это успешно должно было осуществиться, должно было собрано быть вече Верховной Раде, и оно должно было бы проголосовать за новое правительство Украины. Особливо цікавими є свідчення Колєснікова про те, як Росія збиралася використати для захоплення України приватні охоронні структури. На території України, в нескольких областях, наверное, это больше касается восточной области и южных, западных. Это не касается, были созданы непосредственно определенные частные охранные предприятия, которые финансировались бюджета. Из бюджета какого? РУГШ, да. Эти ЧОПы должны были во время вхождения, когда уже было понятно, что будет понятно, что города сдаются, они должны были, по моей информации, обеспечивать прохождение техники, садиться непосредственно на броню, вот, держа в руках российские флаги, и таким образом обеспечивать мирное вхождение в города. Планом привлечения и создания ЧОПов, по моїй інформації, привлекався Деркач Андрій Леонідович. Як свідчать аудіозаписи розмов, Колєсніков напряму спілкувався із керівництвом ГРУ. Для шифрування вони використовували медичну термінологію. Так, лікарями були сам Деркач і перший заступник голови ГРУ генерал Алексєєв. Медбратами – інші співробітники, а знімками – матеріали, що цікавили росіян. Алло.
Добрый день. Да, Игорь. А я там не могу с этим медицинским работником созвониться, самое, ну, с вашим. А я хотел подтвердить, что 5-го хочу приехать, снимки привезти. Так приезжай, я тебе сказал. Все, хорошо, да, спасибо, спасибо, да. Для реалізації своїх планів ГРУ виділяла по 3-4 мільйони доларів США раз на кілька місяців. Про це свідчать і нотатки Колєснікова, який вів приховану бухгалтерію. Також СМС-переписка агента зі своїми кураторами і телефонні розмови. Що-то там не виходить, чи що? Не можу зрозуміти. Ну, не зовсім. Врач сказав, чуть-чуть подождати. Тому що він зовсім щось... Состояние его не врач, очень. Врач-то понятно. Я имею в виду насчет там той проплаты. Не получается, да. Там другие варианты предлагают. Загальна сума сягає десятків мільйонів. Але значна частина цих грошей осіла в кишенях народного депутата. Натомість, за наявними даними, у його сім'ї з'явилися дві елітні квартири у Москві. Також є інформація, яка свідчить, що він формально розлучився з дружиною, і та уже уклала фіктивний шлюб з іншою особою. Я по согласуванню бюджету получал непосредственно здесь, в Киеве, через координационный центр. Через какой центр? Координационный центр. Непосредственно получал финансы, которые находились у меня. Вот, по команде Даркача Андрея Леонидовича я передавал его людям. О каких суммах идет речь? О миллионах. Какой валюты? Долларов США. Сам Колєсніков виконував функції фінансового кур'єра та зв'язківця між росіянами і Деркачем. Також про співпрацю нардепа-втікача з ГРУ знав і зять Деркача Дмитро Ковальчук. Стали відомі і деталі вербування самого Андрія Деркача. З ним особисто працювало вище керівництво ГРУ. Начальник управління Ігор Костюков, його перший заступник Володимир Алексєєв та інші. Ось як про це розповідає Колєсніков. В своих целях они используют его с 2016 года. Андрей Леонидович долго не шел на контакт. Где-то через 3 месяца, 4 он мне сказал, что он готов. То есть мы выехали непосредственно в Москву, где эта встреча состоялась. Первая встреча была чисто ознакомительная, дружественная в кабинете у Владимира Степановича. Потом, да, естественно, там, по истечении определенного срока было знакомство с руководителем подразделения, именно главного разведуправления генерального штаба, Костюков Игорь Олегович. До речі, генерал Алексєєв народився на Вінниччині. Хоча це не завадило йому особисто очолити підрозділи спецпризначення ГРУ, які вдерлися у лютому до України. Він має безпосереднє відношення до організації російського вторгнення. Більше того, у травні Путін призначив його головним відповідальним за розвіднапрям по Україні. Але, як бачимо, насправді генерал Алексєєв не відрізняється за рівнем професіоналізму від своїх колег. СБУ викрила агентурну мережу, а її ключова фігура отримала реальний термін засудження. Служба безпеки України продовжує проводити оперативно-слідчі заходи, аби притягнути до відповідальності усіх осіб, причетних до цієї розгалуженої агентурної мережі. За ініціативи СБУ, стосовно народного депутата, генеральним прокурором розпочато досудове розслідування. Далі буде.